Через велику кількість українців виїхати в інші регіони та, зокрема, на залізничних вокзалах утворюються масові скупчення людей. Яка ситуація нині на Одеському залізничному вокзалі, розповідає наша журналістка Вікторія Спринчак. Вікторія, вітаємо. Яка ситуація там, де ти знаходишся? Вітаю, студія. Знаєте, такого ажіотажу наразі на залізничному вокзалі абсолютно немає. Так, нині об'явили про два евакуаційних рейси, власне, в напрямку Західної України. Перший вже вирушив сьогодні об 11 годині, власне, до Львова. Інший потяг очікують вже сьогодні о 22 годині 32 хвилині. Власне, люди вже почали формуватися у час. Створили такий список, куди записується кожен хоче, аби все було цивілізовано, так би мовити. Додам також, що потяги ці є безкоштовними. Потрібно лише, щоб на нього потрапити, показати паспорт громадянина, власне, паспорт, документ, який посвідчує особу. В пріоритеті, власне, спочатку на цей потяг саджають дітей-сиріт, потім матерів з дітьми і, власне, потім вже решта осіб. Ми поспілкувалися з одеситами, які зараз чекають у черзі, тож давайте почуємо, що вони нам розповіли. Нічого поки що не звісно, але сьогодні будуть, передають. Довго чекаєте вже? Ну, 2 години, як під'їзд, коли приходили вже, вони досипляли вагони, говорили, що десь ближче до 7 годин має бути поїзд евакуаційний, пару вагонів на Польщу, пару вагонів на Ужгород пишуть. Далі нічого не звісно. Це безкоштовно, говорили я? Безкоштовно, так. Да. Далі нічого не звісно, поки що ніякої інформації немає, самі живемо. І чому вирішили все ж таки поїхати на цьому потяг? Я супругу проважаю, а сам стоюся тут, тому що я призовного возрасту. Черга є, в першу чергу будуть пропускати діток, сиріт, багатодітних, діток із мамами. Потім всіх останніх, ну і, можливо, і пенсіонерів пустять. Ви як довго чекаєте? Ми тільки ось організували чергу, ось написали, що це ось ми чекаємо, самостійно врегульовуємо, щоб було без паніки, щоб було спокійно. Перед вами багато людей? Надіємося, ну у нас вже є 8-10 чоловік поки що, але до 22 години є час. Також і тут на залізничному вокзалі зорганізувалися волонтери. Вони так влаштували таку польову кухню просто неба, де, власне, можна буде, де вони приготували рис, власне, з підливою, можна почастувати. Частують тих, хто є на залізничному вокзалі, гарячим чаєм. Власне, і ті, хто чекають на оцей евакуаційний потяг, і ті, хто прибувають до Одеси, зокрема, з Києва безпосередньо, от нещодавно приїхав потяг, вони можуть зігрітися, перекусити. Давайте почуємо волонтерів. Ми чекаємо людей для того, щоб їх нагодувати. Ми будемо годувати сьогодні рисом, підливою з грибами, картоплею. Ось будемо роздавати гарячий чай та солодощі. Ну ж, поки що станом на зараз черг якихось ажіотажу, якогось немає на залізничному вокзалі, все доволі спокійно, цивілізовано, люди потроху приїжджають сюди з валізами, але все, як, в принципі, звичайний будній день, на будній вихідний день, так, на залізничному вокзалі Одеси. Ми будемо стежити, поки така ситуація, вам слово, колеги. Дякуємо, Вікторію, за останню інформацію з залізничного вокзалу. З нами на зв'язку була журналістка Вікторія Спринчак, говорили про актуальну ситуацію.